Друзья, едем на Киев. А доїхав у могилу. У річницю утилізації колаборант Кирило Стрімоусов отримав пам'ятник від окупаційної влади Криму. Встановили на чинному місці його постійної дислокації на кладовищі Сімферополя. Вшанувати Стрімоусова прийшла ціла вервечка зрадників і призначених з Москви можновладців на чолі з окупаційними ватажками Криму і Севастополя Аксьоновим і Розважаєвим. З найвлучнішою промовою на могилі свого колишнього заступника виступив ватажок окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо. Таким надо бути, гореть по житті. Погорів Стрімоусов дійсно яскраво. Потрощений позашляховик, яким він мчав у бік Криму, знайшли біля Генічеська 9 листопада минулого року. Нібито в нього влетіла вантажівка на такій швидкості, що бронекапсулу люксової машини відірвало від шасі. Хтось тоді подумав не на українських партизан, а на ФСБ. До трощі Кирило Стрімоусов заявив, що російські війська відступлять на лівий берег Дніпра, а окупаційна адміністрація почала виселятися з Херсона, куди вже наступного дня увійдуть українські воїни. Итак, жители Херсона, Херсонской области, помните, все будет хорошо, без паники, русские идут. І русські таки пішли, точніше дали драла з правобережжя Херсонщини під тиском українських воїнів. А сам Кирило Стрімоусов поїхав у чорній торбі до Криму. Кирилл Сергеевич очень достойный человек, очень правильно занял позицию. Кирило Стрімоусов встиг побути кандидатом у мера Херсона, соціалістом, лідером антивакцинаторів і врешті колаборантом, який присягнув росіянам у перші ж миті вторгнення. За це дістав, як не іронічно, пожиттєвий вирок від Одеського суду. Щоправда, покарання відбуватиме уже у потойбіччі, передавши естафету таким близьким до нього іншим колаборантам. Походи до монастирів, відвідини священників і навіть паломництво стануть обов'язковими для кримських школярів. Духівник Путіна, а нині намісник Російської православної церкви в Криму Тихон, прагне розширити свій вплив на дітей. Офіційне джерело російської пропаганди РІА Новості, посилаючись на протоєрея так званої Кримської митрополії Володимира Кашлюка, пише, що у 5 і 6 класах уже вивчають основи духовно-моральної культури Росії, а в 4 вивчають основи релігійної культури. Школярів також водитимуть до російських церков колиски руского міра та влаштують паломництво до Херсонеса, який Тихон за вказівкою Путіна має перетворити на російську Мекку. Я член президентского совета по культуре, патриаршего совета по культуре, президентского совета по культуре. И Владимир Владимирович поручил мне продумать, что здесь можно сделать достойного, интересного. Можливо, Тихон, він же Георгій Шевкунов, хоче зробити осередок РПЦ доповненням до юнармії, щоб посилити промивання мізків кримським дітям так званим патріотичним вихованням. Власне, цим він займався у власному проєкті «Моя історія», куди вгатив 20 мільярдів рублів. Усі роки окупації Криму Тихон разом з російським Міністерством оборони займається незаконною забудовою заповідника Херсонес у спробах розбудувати з нього православний російський осередок. Что такое Крым был в Древней Греции, Византия? Колыма. Облаву у так званому Кримському федеральному університеті влаштували за доносом стукача ФСБ Олександра Таліпова. Просто під час занять забрали доцента Дмитра Толстенка за проукраїнські дописи у мережі. Окупанти та їхні служки стверджують, що викладач публікував відео на підтримку Збройних сил України та підписував їх патріотичними гаслами. Колаборант Таліпов стверджує, що на Толстенка склали одразу 2 протоколи, які вже розглядає окупаційний суд. Відомо, що доцент Дмитро Толстенко – кандидат технічних наук. З 2002 року працював на кафедрі органічної та біологічної хімії Таврійського національного університету імені Вернадського. Нині викладає у так званій Таврійській академії, коледжі при загарбаному виші.
Окупанти переслідують кримську татарку за те, що не донесли ФСБ про свою переписку. Кримська солідарність інформує, що 25-річну Еміне Закеряєву викликали до окупаційної управи на допити, повідомили про початок карної справи через нібито неповідомлення про злочин. Нібито Закеряєва 7 років тому спілкувалася з громадянкою України, яка жила у Сирії та шкодила Росії у складі невідомої озброєної групи. За словами адвоката Еміля Курбєдінова, так окупаційна влада намагається стимулювати доноси серед жителів Криму, а звинувачення проти знайомої Еміні Закеряєвої української громадянки нічим не підкріплені.